На часі тема «Народний вибір». Усім вітання. Про землю і те, що може вибити її з-під ніг. Говоримо сьогодні із представниками Аграрної партії України, головою обласної організації Сергієм Іващуком та Ігорем Гаєм. Він голова Кам'янець-Подільської районної парторганізації і депутат тамтешньої райради. Доброго вам здоров'я. Вітаємо. В Україні вже стало традицією з року в рік продовжувати мораторій на продаж землі. Що ж такого трапилося цьогоріч, що влада почала відверто квапити процес відкриття ринку землі? Дозвольте, я почну. Ну, безумовно, такого форсування обставин продажу землі, як цього року, ще не було, напевне, за всю історію незалежності України. І на превеликий біль і сум це робиться сьогодні таємно від громадськості. Ніхто ні з аграріїв, ні з пайовиків не розуміє, який буде законопроект про ринок землі. Дуже боляче, що це було підписано з Міжнародним валютним фондом запуск ринку землі в меморандумі. І сьогодні, якщо нічого не робити, якщо буде в такому найкоротшому періоді запущений ринок землі, такий дикий, я б його назвав, в тій редакції, які сьогодні десь ми чуємо, то це може мати негативні наслідки дуже такого глобального масштабу. Тому що це може призвести до того, що аграрії не посіються, це може призвести, що здорожаться ціни дуже сильно, це може взагалі відкинути розвиток аграрного сектору на десятки років вперед, назад. От за законом України народ є єдиним власником землі і її надр. Чи проводилось якесь соцопитування власників паїв, чи є у них бажання продавати землю? Звичайно, соцопитування, вони не завжди можливо об'єктивні, в залежності від того, хто проплачує ці соціальні дослідження. Але навіть по наших пайовиках, ті, які ми орендуємо землю, а ми говоримо тільки про тих людей, які мають землю і мають право розпоряджатися нею, а не жителів, які просто чують цю проблему, якою чому не можна продавати то, що в мене є. Але ми говоримо про тих, які мають сьогодні землю, то дійсно люди діляться. Є певна категорія людей, це десь біля 30%, які один час готові продати цю землю. Ті люди, які не будуть, сказали, ні за які сьогодні умовах продавати на часі. І, звичайно, ті, які будуть продавати, ну, визріють, подивляться, який це законопроект, щоб почитати. Тобто я рахую, це та частина людей, які свідомі, і на сьогоднішній день вони хочуть побачити, по якому закону вони їх будуть продавати. То, якщо говорити про соціологічні дослідження, цих три категорії діляться десь в рівних пропорціях, фактично в рівних пропорціях. То нема такого переважного, що є 70%, хтось може продати, хоче продати, а 25% ні, чи навпаки. Тобто це десь в межах по 30%, воно в таких межах є. Але якщо, я добавлю з вашого дозволу, але якщо взяти в цілому Україну, то ми сьогодні говоримо, і ви сказали, що згідно Конституції земля належить народу України, то ми вважаємо, що сьогодні потрібно в такому важливому питанні обов'язково запитати народ. То соціологія сьогодні показує, і от ми були з Ігорем Віталійовичем на недавньому аграрному форумі, 75% українців в цілому виступають категорично проти продажу землі. Тому що для них сьогодні незрозуміло, як це може, коли в Україні є війна, продаватися земля. Незрозуміло, в такий короткий термін, де українці будуть мати гроші. Незрозуміло, як може сьогодні країна, де ВВП на душу населення 1700 доларів, менше за африканські країни, сьогодні бути ринок землі. Незрозуміло, чому в такі строки. Незрозуміло, чому ще 20 законів потрібно прийняти про те, щоб нас кадастр нанести повністю в кадастрову систему, для того, щоб повністю підтягнути нормативну базу, чому так це швидко робиться. Да, ми розуміємо, що сьогодні проблему потрібно вирішувати, але модель не така повинна бути, коли був форум Хмельницького національний по землі. Ми запрошували міністра, першого заступника міністра, і вони говорили, що давайте ми зробимо національну платформу, почуємо всіх. А вони сьогодні тихенько хочуть швиденько внести цей законопроект. І повірте, може бути таке, що просто вкрадуть землю в українців. І зовсім нещодавно прем'єр-міністр обіцяв, що ринок землі не буде відкриватися поспіхом. Ну, наші можновладці фактично говорять те, що люди хочуть почути, а не дійсну правду, то яку вони, от як
каже Сергій Петрович, кулуарно проводять законодавство. Ми бачимо неодноразово, що в парламенті озвучується одне, а реально голосується за інше. І це не секрет, що сказав прем'єр, що воно не буде впроваджувати. Ну, сьогодні такою навалою, сильним пресом дійсно йде, що з 1 числа липня місяця прийняти закон про продаж землі. І щоб він був, вийшов у дію з 1.1.2018. Це тільки єдине завдання сьогодні влади, тому що лишилося продавати лише землю. Ми дуже хорошо пам'ятаємо, не такі, звичайно, молоді, ну і не такі старші хлопці, але пам'ятаємо, як продавалася приватизація, відбувалася на заводів, фабрик. Хто отримав цю землю? Отримала певна категорія людей. І люди з цими ваучерами пройшлись, просто по них за безцінь їх скупили і потім стали власниками всієї країни. І сьогодні ці власники фактично правлять Україну. Що сьогодні допродати? Тільки землю залишилося продати. І мораторії, які вносилися кожного року в парламенті, вони фактично відтягували цей термін. І от дуже погана, на мою думку, антиреклама, яка сьогодні проходить по радіо, зокрема, про те, що ми телебачення, що ми залишилися в шістка країн, де сьогодні тільки немає ринку землі. І при цьому такою фраза йде, що найбідніше живуть селяни. А там, де вже продається земля, що вони багатші, ніж українці, я не думаю, вони ще гірше живуть. Тому що ми сьогодні йдемо по сценарію Південної Америки. Там, де цю землю, Аргентина, Бразилія, де її скупили клани, скупили певні фінансові інституції, і сьогодні люди, які продали цю землю, вони не є власниками цієї землі. Ну, фактично, в Україні головний актив – це земля, а ринок падає, і, здавалося б, активи треба купувати. Так, у нас виходить… Да. Але скажіть, будь ласка, для кого воно принесе користь сьогодні? Так. Я сказав, що 1700 доларів – це один із найменших ВВП на душу населення, це наша купівельна спроможність. Сьогодні кредитна система не працює, ми не маємо сьогодні кредитів, які були б аналогічні там країнам Європи, Азії чи Америки. І зрозуміло, що цю землю скуплять не українці, і вона буде працювати на благо інших країн. А що ж тоді будуть робити українці? Як вони забезпечать свою продовольчу безпеку? Тим більше, коли сьогодні дійсно така масована акція по телебаченню, що, от, ви знаєте, така була ще акція, кажуть, коли в 41-му от, була така трагічна оцінка, та подія, коли наших молодих людей вивозили на роботу, така була реклама, що їдьте на роботу і так далі, те ж саме сьогодні продати землю і що тоді виїжджати за кордон. Тому це останнє, я вважаю, дійсно загальнонаціональне благо, яке належить українському народу. І задача якраз так зробити, щоб це благо залишилося в руках українського народу. Бо це продовольча безпека країни. Україна вже за останні 100 років пережила 3 голодомори. Чому? Тому що якраз не було врегульовано правильно питання з землею. І сьогодні має бути не збухти-барахти цей, скажімо, процес, а це має бути загальнонаціональне суспільне обговорення з урахуванням всіх ризиків. От дивіться, що може бути, коли сьогодні в нас накладається дуже багато паїв. І якщо це не усунути, то той, хто перший продав, він якось там щикався проблеми. А два інші, вони будуть воювати, і в нас може бути така ситуація незрозуміла в кожному районі. А зараз досить багато таких випадків. Да. Накладок дуже багато, да. Тому що в певний час, коли проходили розпаювання, займалися різні організації. Там Держгеокадастр, потім Інститут землеустрою і ще певні організації, які робили ці схемки. Але воно в одну мережу не було заведено. І фактично сьогодні на одну територію може претендувати, ну, як два, може, навіть і три, і чотири чоловіка. І пропагується ринок землі тими людьми, які навіть цієї ситуації не знають. Тому сьогодні кадастрового поділу немає зроблено. От якщо є сьогодні вже реєстраційна система, ну, коли реєструються договори оренди, то вже можна зайти в один єдиний реєстр і бачити, є там власник чи нема власника, хто там орендується ним. Такого на сьогоднішній день по кадастру не зроблено. Моніторингу, грубо кажучи. І під це люди постраждають знову ж таки. Кому будуть розказувати про ці правду свою, що в мене мій пай вже продали, ну його нема. І як ще повторюсь, на сьогоднішній день пропагується лише тими більшості людей, які отримали цю землю десь в спадок, отримали просто так, її дали, і вони готові сьогодні продати. І вони думають, що ситуативно вирішують свою фінансову проблему. А хто буде далі працювати на цій землі, їх не цікавить. Хто буде займатися цією землею, їм це не цікаво. І ми будемо дійсно
не власниками своєї території. Я думаю, аграрії не тільки аграрної партії, аграрії, і які сьогодні присутні в парламенті і в інших політичних сил, вони знають, що землею має займатися той, хто має власником землі бути, той, хто нею займається. Це його є аграрний бізнес. І в інших цивілізованих країнах тільки мають право займатися ті, купляти землю, ті, які мають. Ну, сьогодні аграрну освіту написати, ви знаєте, в нашій країні це не так важко. Скільки коштує диплом аграрний зробити. Але споконвіку, хто займався безпосередньо аграрним бізнесом чи сільськогосподарським виробництвом, він фактично і мав би претендувати бути власником цих паїв. І немає прописано в законодавстві, що конкретно от десь декларують, що має земельний банк відкритися, десь щось колись має бути. То, що людям подобається, що вони почули. Але реально скуплять зовсім інші люди. І ми говоримо, що дайте право сьогодні людям розпоряджати своєю землею. Так. Но щоб не бути ошуканими. Ми за це тільки виступаємо, щоб люди не були ошукані в цілому в державі. Але ж є твердження, що відкриття ринку землі одразу підніме її вартість. І це, зокрема, використовується в багатьох рекламах, про які ви щойно згадували. Ну, це тільки твердження. Це твердження. Як подивитися сьогодні, то, повірте, ті країни, які запустили ринок землі отак непродумано, як це сьогодні відбувається в Україні, та ж сама Аргентина, та ж сама Бразилія, багато африканських країн, вони осталися з нічим. І навпаки, потім за безцінь скупили цю землю. Як цей актив зростає? Да, сьогодні ми говоримо про те, що є певна категорія людей більш похилого віку, які хотіли продати. Тому є держава для того, щоб викупити по справедливій, нормативно-грошовій чи ринковій ціні. А далі цей актив зростає. Давайте приймемо, як ми от говоримо про 17 законопроєктів. Давайте сьогодні покажемо, що в нас кредитна система працює. Давайте ми сьогодні вирішимо питання з окупованими територіями, тому що там теж це українська земля. І тоді будемо говорити. А ми сьогодні хочемо, коли нічого не готово, запустити. А хто має нести відповідальність? От я хотів би теж, щоб хтось приписав, що не дай Бог, у нас сьогодні зменшиться виробництво, погіршиться ситуація з продовольчою безпекою. Хтось має понести відповідальність, причому саму серйозну. Тому і аграрна партія сьогодні, і аграрії долучилися в інших партій. Ми бачимо цю несправедливість, і ми сьогодні почали акцію по «Не дамо вкрасти українську землю», по збору підписів проти сьогодні поспішного ринку землі, так як це відбувається. Бо це дійсно в такому форматі, це буде крадіжка української землі і обманювання українських селян і аграріїв. І ми сьогодні вже активно працюємо, значить, ми бачимо, що сьогодні вже більше мільйона підписів ми зібрали. Ми, це по всій Україні? По всій Україні, так. Ми, значить, хочемо, щоб, не дай Бог, буде голосування вже на початку червня, прийти і показати нашим парламентарям, що дивіться, народ України проти цього явища, і більше як 65% не розуміють, як це може країна, де йде війна, запуститися поспішно ринок землі. Я кажу, якщо ми знайшли сьогодні величезні кошти для того, щоб виручити тих людей, які були там, скажімо, на грані фінансового краху в Приватбанку, тому що вони вклали свої вкладення, а банк фактично лопнув, і актив держава купувала, який майже там з мінусовим вартістю 116 мільярдів, чекають 146, давайте ми сьогодні створимо земельний банк, купимо ту землю, хто хоче продати в державу, далі держава зможе здати в оренду, а іншу може дати молодим людям, які не отримали землю, бо сьогодні ті, хто отримали землю, це 7 мільйонів і 49 мільйонів українців. От, і це теж в якійсь мірі несправедливо. Можливо, 42 мільйони було землі аграрної, 42 мільйони українців, 7 по гектару, тоді якийсь був баланс. То повірте, сьогодні 22% чорноземів немає в жодної країни світу. І не можна сьогодні сказати, от в європейських країнах там, в інших там. Сьогодні от надрукують якісь країни гроші, так? Плюс наші є такі серйозні, потужні, як ми називаємо їх, олігархами. І скуплять, а далі що буде? Далі будемо, як Тарас Шевченко говорив, на своїй, але на чужій землі. А що ми дітям передамо для прийдешніх поколінь? Як вважаєте, скільки мільйонів підписів має бути зібрано для того, щоб це мало якийсь вплив, щоб в Верховній Раді все ж таки на них звернули увагу? Ну, ми законодавчо ставимо за ціль швидко до 3 мільйони підписів зібрати. Тобто сьогодні фактично теж збирає Батьківщина партія підписи, але вже їм суд заборонив збирати підписи, проводити референдум, як ви знаєте, окружний адміністративний суд в місті Києві, тому що порушена процедура. Але якщо це йти по процедурі, то це буде неможливо зробити. Тому сьогодні ми збираємо, скажімо, підписи саме швидко для того, щоб
показати парламентаріям, що переважна більшість населення проти цього явища, коли дійсно можуть вкрасти українців землю. Це не може бути зроблено так швидко, поспіхом і без врахування сьогодні ситуації в Україні, без врахування фінансово-економічного становища, без врахування, скажімо, того, що в нас немає кредитів. І саме головне, в нас не апробовано ніде, які будуть наслідки від цього. Чи Україна, а може нас виб'ють зовнішніх ринків, бо сьогодні тільки аграрний сектор фактично дає валютну виручку. Сьогодні стабілізувалася валютна ситуація, передусім із-за того, що 40% аграрний сектор дає валютні виручки, 18% ВВП. Тобто величезні ризики, воно не прораховано, а от так з бухти-барахти, повірте, це зробити, це матиме, ну не дай Бог, це катастрофічні наслідки. Уявімо, що підписи зібрані. Які далі кроки аграрної партії? Можливо, є якась своя програма, яким має бути цей закон про ринок землі? Як його можна відкрити, от відкрито зробити? Що відкрито? Його закон про ринок землі має бути. Ну, знову ж таки, я повторююся, можливо, Сергій Петрович казав про те, що про земельний банк. Він має чітко бути прописаний. Що, земельний державний банк. Якщо людям потрібно, цього немає. Просто декларуються гарні картинки, гарні надписи, розказують, чому воно буде саме так. Але один прекрасний момент зробиться під пару людей чи під пару фінансових інституцій і скупиться ця земля. Запускають людей. Ну, сьогодні, ну, бардак реально працює, ну, є бардак у Держгеокадастрі. Коли сьогодні роздають землю в селах, люди залишаються без пасовищ. Казалось би, що земля має бути під пасовище виділена, люди мають пасти худобу, випасати. В законі ж написано, а реально її роздають. Роздають по 2 гектари, бо дійсно кожен громадянин України має право отримати своїх 2 гектари. То законом прописано, а він же ж не виконується. І сьогодні маємо масові такі акції протесту. Люди от виходять, хочуть в нас, наприклад, в Кам'янець-Подільську, виходити перекривати траси. Для що, навіщо це робити? Знають наперед, що залишили там певних 20, ну не 20, там десь 15% землі чи 10% землі, де деградовані землі під сінокоси, пасовища, їх сьогодні розпаювали і роздають під ріллю. І люди сьогодні, нас так падає тваринництво, допомоги від держави немає, а ще під то, де її пасти, ту худобу. І вилізатися буде тваринницька галузь, конче падати, тому що сьогодні більше 70% тваринницької галузі молока – це в приватного сектору. Йому не буде де випасати, воно автоматично, ми скорочуємо ВВП, ну не ВВП, продукцію тваринництва вирощуємо. Цим самим, що ми забираємо людей кормову базу. І от вам, ви кажете, який закон? От є закон, він же не виконується. У нас просто не виконується то, що... Але взагалі даже не прописано в законі про ринок землі, що можна буде державний земельний банк. І дійсно, коли його пропишуть, коли цивільно ми будемо бачити, що це будуть купляти не іноземці, а будуть власники чи резиденти українці, жителі України, чому б ні? Да, будь ласка, хай би продається. В них буде купівельна спроможність. Да, да. Ну, в аграрній партії, напевно, є фахівці, які можуть дати свої рекомендації під час створення законопроєктів. Чи чують у нас їх? Чи вже сьогодні напрацьовані 17 законопроєктів. Сьогодні в нас створені ради, аграрна рада в аграрній партії, де самі такі висококваліфіковані фахівці в аграрній галузі працюють. Очолює цю раду Ольга Ходаківська. Ці 17 законопроєктів вже сьогодні напрацьовані. Ми подаємо, але їх не враховують, тому що вони роблять все прозоро, відкрито. І перш за все, з урахуванням інтересів людей. Перш за все, щоб вони були не ошукані і отримали теж найвищу ціну за свою землю. Вони взагалі це все ігнорує влада і каже, що ні, ми зробимо це поспішно. Сьогодні, і повірте, навіть не зрозуміло, є поле 100 гектарів, куплять 10 гектарів в різних місцях. І далі що тоді? Це поле вже не буде непридатне, тому що там вже техніка не проїде. І це може дійсно вибити Україну на багато років зовнішніх ринків. Тому цей, хто робить поспішні такі кроки, незрозумілі для суспільства, він сьогодні наражає всю країну на небезпеку. От ми хочемо брати цілісний їхній, скажімо, план, його реалізацію, наслідки. Сьогодні цього немає. Сьогодні треба запустити ринок землі, бо так сказав ФМФ. В будь-якому форматі, а все інше нас не цікавить. Що буде завтра, нас не цікавить. Наслідки не цікавлять, да. І от на завершення до питання збору підписів. Наскільки активно на Хмельниччині люди підключилися до цієї теми? Чи переймаються проблемою ринку землі? Ви знаєте, я навіть не очікував, що так ця тема хвилює українців. Передусім, ну, українці дійсно, історія України – це історія боротьби за землю. Тому що нам Бог дав найкращу землю. І якщо взяти таку непросту нашу історію, ви подивіться, постійно хтось хотів панувати на нашій землі. І ось
В 91-му році ми стали дійсно незалежними і почали бути самі господарями цієї землі. Але сьогодні всі фінансові інституції, міжнародні в тому числі, великі клани намагаються відібрати цю землю у людей і у селян. І сьогодні мені дуже приємно, що молоді люди дуже цікавляться землею. От до нас прийшли молоді, скажімо, ученики 11 класу, кажуть, дайте ми теж долучимося, ми молоді, але ми розуміємо, що цю землю не можуть сьогодні так поспішно продати, бо вони обрізають можливість нам, майбутнім поколінням. Те ж саме атовці активно, міські жителі. Тому ми сьогодні дякуємо за їхню активну позицію, от, закликаємо, що активніше ще включитися. Хоча я вважаю, що сьогодні і так ми вже плануємо зібрати більше 150 тисяч по Хмельницькій області, так, і ми вже, ну, скажімо, бачимо, що навіть буде більше в нас набагато. Тому люди дуже активно сьогодні працюють, і я всім дякую за таку плідну роботу і за їхню громадянську позицію. Їхню ініціативу. Що ж, дякую, що завітали і висловили свою позицію. Глядачам нагадаю, ви дивились тему «Народний вибір». Нехай щастить!